Тепер тернополяни знатимуть про етапи виконання бюджету міста, а також, що саме стоїть за численними цифрами у таблицях. На сайті міської ради створена відповідна рубрика «Бюджет міста Тернополя», де в доступному форматі кожен мешканець зможе побачити, куди витрачаються гроші з казни. У 2015 році, зокрема, Тернопільська міська рада за підтримки програми розвитку ООН в Україні реалізувала якраз ініціативу щодо відкритого бюджету. Це ще один крок до максимальної публічності бюджетного процесу безпосередньо Тернопільської міської ради. Ініціатива «Відкритий бюджет» дозволяє графічно відобразити розподіл грошових коштів між різними сферами. Новий формат бюджету, розповідає Вікторія Остапчук, дає змогу визначити, на що в місті роблять акценти при фінансуванні та яка галузь забезпечена краще, а яка гірше. Зайшовши в охорону здоров'я, ми бачимо, тобто деталізуємо наступне, з яких саме складових складається охорона здоров'я. Наприклад, там лікарні, стомат, поліклініки. Зайшовши в лікарні, ми бачимо, яка сума затрачається на оплату заробітної плати, на оплату комунальних платежів і так далі. Цю інформацію можна деталізувати безкінечно. Крім витрат, тернополяни можуть проконтролювати і надходження кошторису. Оновлювати інформацію обіцяють регулярно. Станом на сьогоднішній день ми проводимо аналіз виконання дохідної частини бюджету, де щотижнево оновлюється інформація і показується, які саме платежі надходять і станом на певну дату, скільки вже надійшло цих платежів. Який саме був факт минулого року, який план і скільки ми вже отримали на певну дату. Аналогічно наводиться інформація і про виконання видаткової частини бюджету, проте вона оновлюється лише поквартально, так як ця інформація міститься в органах державного казначейства, і після того, коли вони зводять цю інформацію, ми також її оприлюднюємо на сайті Тернопільської міської ради. Наразі проект «Відкритий бюджет», як і в Житомирі та Івано-Франківську, є пілотним. Однак, зауважує заступник міського голови, мешканці мають можливість пропонувати свої способи вдосконалення бюджету міста, аби новий прийняли вже з урахуванням їхніх побажань. Свої варіанти змін кошторису можна надсилати на електронну скриньку мерії.